Неправильно зберігаєш добрива, втрачаєш урожай. Ефективність роботи добрив залежить не тільки від їх хімічного складу та умов внесення, а також від того, як ці добрива зберігаються на складі. Помилки при зберіганні можуть коштувати занадто дорого для аграрія, адже вплив низьких або високих температур, вологості та ультрафіолету можуть призводити до втрат хімічних та фізичних властивостей добрив. Як наслідок, вони можуть стати непридатними для внесення і в окремих випадках можуть становити небезпеку. Ми зібрали основні рекомендації щодо зберігання добрив. Якщо їх притримуватись, можна значно продовжити термін зберігання та придатності добрив, а також отримати максимальний ефект від їх внесення. Основні вимоги до приміщення. По-перше, складське приміщення повинно надійно зберігати мінеральні добрива від впливу атмосферних опадів та ґрунтових вод. Справа в тому, що багато добрив мають водорозчинну формулу, і при намоканні вони можуть кристалізуватися, втрачати сипучість і взагалі ставати непридатними до внесення. Хороша система вентиляції. Наявності двох вхідних воріт для можливості контролю кліматичних умов. Пожежобезпечні матеріали, підлоги, стелі та стін. Бетонне або асфальтоване покриття підлоги без тріщин та ям. Щодо зберігання добрив під відкритим небом. Мішки та беги потрібно зберігати виключно на піддонах, аби убезпечити їх від прямого контакту з землею та з вологою, у випадку, якщо буде сильний дощ. Пам'ятайте, що палети повинні бути непошкодженими, на них не повинно бути ніяких цвяхів та уламків. Стос не повинен нахилятися, в протилежному випадку його доведеться переробити. Стоси потрібно накривати, аби вберегти мішки та беги від забруднення. Обов'язково перевіряйте нерухомість стосу перед тим, як будете знімати покриття. Також варто пам'ятати, що під час дощів на поверхні покривного матеріалу утворюються водорості, через це він може стати слизьким та небезпечним. Також за дії холодних умов, заморозків, на поверхні стосу може утворюватись лід, який також несе потенційну небезпеку. Всі добрива, які зберігаються на відкритому повітрі, необхідно захистити від чинників зовнішнього середовища. Для цього можна використати водонепроникний брезент. Добре фіксуйте брезент навколо стосу. Також варто не допускати розсипання добрив на території та на під'їзних шляхах. А які заходи використовуєте ви при зберіганні мінеральних добрив? Залишайте їх у коментарях. З вами була компанія Makosh. До нових зустрічей!